Вісім правоохоронців з Тернополя вирушили на схід, щоб забезпечувати там громадський порядок. Серед них – двоє жінок. Більше дивимось далі. З Тернополя на Донбас вирушив зведений загін тернопільських правоохоронців. Серед 28 чоловіків добровольцями у зону АТО поїхали дві жінки – психологи Віра Мотилюк та Алла Круть. Останнім часом ситуація на сході ускладнилась. Бойовики із забороненої зброї обстрілюють наші позиції, обстрілюють сіру зону. Іде так звана війна за межу розмежування. Виникає необхідність щоразу посилати зведені загони, посилати батальйон в зону АТО. Сьогодні в нас значна ротація. Вперше в історії тернопільських зведених загонів батальйону на схід відправляються дві жінки. Дві кращих представниці Головного управління національної поліції, два психолога. Про свій вибір жодна з жінок поліцейських не шкодує. Вдома залишається чекати на них діти, чоловіки, батьки. Тому офіцери поліції впевнені, два місяці минуть швидко і вони повернуться до мирного Тернополя. В майбутньому, я ж кажу, цей досвід будемо використовувати. Він буде помічний. Зараз практично всі наші працівники були АТО і учасниками АТО. І, звичайно, треба і реабілітаційну якусь роботу проводити, і психокорекційну роботу. І, звичайно, це буде наш досвід, який ми використаємо. Ми розраховуємо на те, що у нас буде хороша група, буде підтримка і що у нас все буде добре. А звичайно, що є хвилювання і тривожність якась, ну ми будемо з нею боротися. Головний спеціаліст управління кадрового забезпечення Віра Мотилюк переконана, що досвід, здобутий у зоні АТО, знадобиться їм на службі і у мирний час. Ми будемо безпосередньо брати участь, я думаю, в патрулюванні. І, ну, відповідно, також будемо виконувати обов'язки як психолога, тобто по згуртування колективу будемо працювати. Якщо будуть якісь виникати питання чи особисті якісь проблеми, в нашому випадку ми форму окупували, тому що все-таки розмір має значення. Сказати мамі, як сильно він її любить і з нетерпінням чекатиме на її повернення, прийшов Максим Круть. Хлопець гордиться своєю мамою. Я маму люблю, вона є поліцейська, і я з нею буду скучати. Та гарно. Командир зведеного загону Андрій Долинський каже, що частину провіанту забезпечували власними силами, дечим допомогли волонтери. Забезпечені повністю, взяли пайок державний повністю, харчування забезпечені, всім забезпечені, форми забезпечені, паливом, машинами, все забезпечено. У страху ніхто немає, всі хочуть виконати нормальний свій службовий обов'язок, повернутися додому. Тобто настрій бойовий, їдемо нести службу туди, де попередня ротація, а на місці вже там покаже. До слова, у складі зведеного загону більшість тих, хто вперше їде на схід. Серед них Володимир Дячук. Його дружина Наталя дуже хвилюється за коханого. Дуже за нього хвилюємося. Будемо його нетерпінням чекати додому. Вдома його чекають ще, крім мене, ще троє діток. Головне там зберігати спокій, що вдома все добре. І берегти себе. Живим, здоровим вернутися, все витримати. Підтримувати один одного, допомагати, триматися разом і виручати у разі потреби закликав поліцейських голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Хочу подякувати батькам, подякувати дружинам, подякувати діткам, котрі вас сьогодні проважають. Я би хотів, щоб ви відчували себе там комфортно. Вірю в те, що ви поповните ряди оцих більше 3000 захисників, учасників антитерористичної операції з Тернопільської області, котрі гідно, наголошую, виконали свій обов'язок по захисту вітчизни.